19 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жест умову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Парк, збудований у історичному центрі Меджибожа, провалюється у підземелля. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин готують хижаків до зимівлі. Футбольний клуб «Поділля» зіграв з тернопільською командою «Нива». Парк відпочинку у Меджибожі збудований на старих підземеллях в історичному центрі містечка. Про це розповів завідувач сектором археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктор Вєтров. За його словами, після встановлення сцени та будівництва фонтану у парковій зоні утворилося 6 провалів. За словами двірника парку відпочинку Ольги Філі, жінка прибирає територію 3 місяці. За цей час і сцена, і фонтан почали провалюватися. Було тут дуже гарно все, і то почало різко все провалюватися. Все провалюється. Тут взяв голова сільської ради і засипав. Засипав, думало, що може вода пішла чи що, але ні, дивимося далі, далі. Геть сакори провалюються, так стільки багато цієї... Ну, десь підземелля. Голова робить все для хорошого, для людей, щоб все було гарно тут. А воно вийшло наоборот. За словами завідувача сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктора Вєтрова, під час закладання парку відпочинку не проводили геологічних та археологічних досліджень. В 16-му сторіччі була центральна частина міста Меджибіж, в 17-му-18-му поруч були розташовані ратуша і трохи далі на схід – торгова площа. Оскільки ця центральна частина Меджибіжа мала дуже щільну забудову, тому всі ці площі мають під ґрунтом величезну кількість підземель, мурованих льох, входів. На жаль, не проводились архітектурно-археологічні дослідження, хоча зрозуміло, що тут величезна кількість підземних споруд, ну і не проводились геологічні дослідження. Ну і внаслідку ось цих порушень, і склалась така критична ситуація, коли на цій площі почали масово утворюватися провалля, які фактично вже руйнують або частково зруйнували вже паркову зону. За словами селищного голови Меджибожа Михайла Демківа, парк збудували у 2017 році на місці колишнього смітника. Воду від фонтану через просідання ґрунту відключили цього літа. У нас загинуло 3 воїни АТО, хлопці молоді. І от я задумався, разом вирішив на виконкомі, порадився, щоб побудувати там пам'ятник, зробити атошникам. За браком грошей геологічні і археологічні дослідження не робили, каже Михайло Демків. Посадовець додає, підсиплють ґрунту і навесні фонтан запрацює. Також, за словами Михайла Демкова, плануємо відстановити пам'ятний знак загиблим воїнам АТО та ООС. Чому не робили до цього археологічні дослідження? Це дуже великі кошти. Там будуватися нічого не мало. Ви розумієте, це парк мав бути, красивий парк, да. І археологічно там одну яму викопати, ямку викопати там стоїть до 10 чи 20 тисяч гривень. За словами Віктора Вєтрова, після рясних опадів проваля у парку відпочинку ставатимуть дедалі більшими. Зараз просідання ґрунту становить 1,5 метри, а яму у 2 метри 70 сантиметрів засипало на початку червня, додає Віктор Вєтров. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина. Поліцейські проводять розслідування щодо трудової експлуатації пацієнтів психоневрологічного інтернату, який знаходиться на території Хмельниччини. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега. З її слів, правоохоронці підозрюють завідуючу господарством інтернату у тому, що вона примушувала пацієнтів закладу безкоштовно працювати на підприємстві свого сина, місцевого підприємця. Як встановило досудове слідство, кожного разу господарські роботи виконували 5-10 мешканців неврологічного інтернату. Під час обшуку на підприємстві було задокументовано факт перебування там 5 чоловіків, які на той момент пересіювали зерно. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за 2 статтями Кримінального кодексу. Це 149-та торгівля людьми та 364-та зловживання владою або посадовим становищем. Наразі і завідуючий інтернатом, і її синові оголошено про підозру. Розслідування триває, працівники поліції перевіряють причетність інших посадових осіб до вчинення зазначеного злочину.
Розслідуваннями вбивств та злочинів під час Євромайдану займається Держбюро розслідувань. Протягом майже 6 років справи вело Управління спецрозслідувань Генпрокуратури, яке очолює Сергій Горбатюк. За його словами, у справі про злочини близько 10 000 томів. Тож, якщо за розслідування візьмуться нові слідчі, їм необхідно буде вивчати все спочатку. Скільки людей вже засудили за вбивство на Майдані і як свою роботу оцінює сам Сергій Горбатюк – далі у сюжеті. Жоден, хто брав участь у розстрілі на Майдані, за 5 років не покараний. Про це говорить учасниця Революції Гідності, хмельницька волонтерка Валентина Базилюк. За її словами, родичі Героїв Небесної Сотні з Хмельниччини донині добиваються правди. На Майдані було відчуття підняття, гордість. Ми були в єдиному кулаці, в єдиному напрямку і з єдиною ідеєю. Нам було легко, тому що ми були разом. І таких, як ми, було дуже багато. Майже за 6 років до суду скерували 16 справ, але поки що за вбивства під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014 року веде Управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. Робив це, зокрема, колишній генпрокурор Юрій Луценко. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент слідчих і прокурорів. Тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії. Потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, що ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні, їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки в цій справі, там, чи те не проведене, той недопитаний, чи того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали. За словами Сергія Горбатюка, у справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчати все спочатку. Нині ж до суду вдалося передати тільки чверть справ про вбивства з тих, де є підозрювані. На справедливі вироки сподіваються і учасниця Київського майдану Валентина Базилюк. Дуже боляче те, що ми бачимо, що ні жоден не наказаний той, хто розстрілював майданівців. Корупційна схема працювала і працює. Олексій Гомон, В'ячеслав Машковський, Михайло Жила, Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький, Київ. За 3 місяці патрулювання нацгвардійці затримали 53 людини за кримінальні правопорушення. Про це розповів офіцер з охорони громадського порядку військової частини 3053 Національної гвардії України Сергій Карсон. За його словами, також було складено 120 адміністративних протоколів. Військовослужбовці військової частини 3053 Національної гвардії України виконали близько 60-70 завдань. Під час несення служби виділялося 3 самостійних та 2 спільних піших патрулі, а також 1 автопатруль. До складу піших патрулів також входили службові собаки. Завдання служби виконувалися у різних районах міста Хмельницького. За словами Сергія Карсона, за 3 місяці патрулювання вулиць Хмельницького нацгвардійцями було вилучено 1 вогнепальну зброю та 2 ножі. Нагадаю, з 1 серпня цього року до патрулювань вулиць міст України залучили нацгвардійців. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин готують хижаків до зимівлі. Про це розповів директор центру Сергій Пальохін. За його словами, усі тварини, які зараз перебувають у центрі, можуть зимувати у вольєрах. Наразі сюжет готується до ефіру, більше ви побачите о 20:30.
Срібними призерами Європи стали дві хмельницькі спортсменки на чемпіонаті світу в Румунії. Про це розповів заслужений тренер з важкої атлетики Олег Поляков. Його вихованка, майстер спорту міжнародного класу Ангеліна Ломачинська, в категорії 49 кілограмів у ривку підняла вагу 74 кілограми та перемогла у цій вправі. У поштовху Ангеліна підкорила вагу 89 кілограмів та посіла друге місце, як і в сумі у двох вправах. Попереду українки, зі слів Олега Полякова, була туркеня. Хмельничанка Аліна Мирощак, яку тренує Ігор Мацьоха, у категорії 71 кілограм у ривку підняла штангу вагою 101 кілограм та була першою у вправі. У поштовху спортсменка підняла 124 кілограми та посіла друге місце, як і в сумі двох вправ. На чемпіонаті Європи Аліна виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Сьогодні дівчата вирушають до України і завтра наші кореспонденти планують зустріти з Ангеліною Ломачинською на тренуванні. Олег Поляков додає, чемпіонат Європи ще триває. Сьогодні змагаються хлопці, серед яких є і спортсмени Хмельницької області. З рахунком 0-0 футбольний клуб другої ліги Поділля зіграв сьогодні із Тернопільською Нивою. Матч відбувся у рамках чемпіонату України у другій лізі. Про це повідомив головний тренер футбольного клубу Поділля Віталій Костишин. За його словами, команда розраховувала на перемогу, оскільки грали вдома. Більше, напевно, що не задовільнило. Домашні ігри завжди потрібно ставити, і ми ставимо завдання вигравати при своїх вболівальниках, здобувати 3 очки. Але команда Нива хороша, та також, думаю, не просто сюди приїхала. І ця гра показала, була динамічна, інтенсивна, з багатьма моментами. І в нас були шикарні моменти. Кавєрін, вихід один в один, коли обікрав гравця Панасінкова з 5 метрів, Зуєвіча, ну і, звісно, в Ниви. Також були шикарні моменти, що могли також забивати. Матч був напруженим. Було кілька моментів, які могли реалізувати обидві команди, каже головний тренер Тернопільського футбольного клубу «Нива» Василь Малик. Досить цікава гра, на мою думку, змістовна гра, хороші швидкостя, висока інтенсивність місцями була, так що, я думаю, вболівальникам гра повинна була сподобатись. А щодо... Ми в кожну гру стараємося грати на перемогу. Не завжди воно виходить. Сказати, що ми розчаровані нічиєю, не можу, але ми її на перемогу награли. Хоча могло бути і в другу сторону. Хмельницького було два хороших моменти, і невідомо, як би склалося, якби ми пропустили. Так що, ну і в нас і дві перекладини, і Федоренко два рази виручив свою команду. В першому таймі, на мою думку, був гол. Не знаю, треба буде дивитись, розбиратись по цьому епізоду. Цього сезону команди вже зустрічались. Тоді матч закінчився також нічиєю 2-2, додає Василь Малик. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.